насичений на світові події цей тиждень. Зрозуміло, що десь на вершині піраміди усіх подій цьоготижневих візит Сі Цзіньпіня до Москви і його наслідки, про які також багато експертів кажуть, що лише час покаже, якими є справжні наслідки перемовин Сі Цзіньпіня і Путіна. Путін сьогодні в інтерв'ю заявив, що вони дуже мило бесідували, п'ючи чай біля якогось каміну, ну, щось таке він в інтерв'ю говорив з Сі Цзіньпінем. Але сьогодні також, як на мене, важлива заява Ердогана про те, що він вимагає у Путіна миттєво зупинити війну на території України. І загалом багато подій. І навіть та сама заява Рона Десантіса, республіканця американського, про те, що він забирає, по суті, усі свої слова назад щодо війни на території України, і назвав він Путіна воєнним злочинцем. Що з цього розмаїття заяв світових лідерів і сьогоднішніх заяв про тактичну зброю Путіна на території Білорусі, на ваш погляд, потрібно виокремлювати? І що справді має найбільшу вагу цього тижня? Заява про тактичну зброю на території Білорусі має безпосередню загрозу для України, але не тільки для України. Річ у тому, що західний балкон, як протягом тривалого часу Білорусь себе позиціонувала, буде в даному контексті небезпечним для інших країн, для Польщі, для Литви, для Латвії. Тобто для України, я вже сказав, що для нас це очевидно небезпечно, але я хочу нагадати позицію генералів Залужного і Забродського, які ще в вересні минулого року наголосили, що навіть застосування Росією ядерної зброї не змінить прагнення України відновити свою територіальну цілісність. І це очевидні реалії, які на сьогоднішній момент існують. Путін своєрідно привітав в лапках білорусів з Днем Волі, з Днем проголошення Білоруської Народної Республіки. Я думаю, що це не випадкова заява, тому що це гра в продовження різноманітних кроків, спрямованих на розширення і інтернаціоналізацію війни з Україною. Не обов'язково. Просто ми маємо розуміти один момент. Російсько-українська війна, по-перше, є наймасштабнішою в світі в 21 столітті. Але Путіну цього замало. Російська пропаганда дуже любить говорити про Третю світову війну. Це тішить їхнє самолюбство, це говорить їм, що вони прям, ну, такі, що з ними змушені рахуватися. Але в цьому контексті, знаєте, це вже слова Путіна про тактичну ядерну зброю в Білорусі, це відповідь на рішення Міжнародного кримінального суду. Бо я думаю, що ніхто навіть після 24 лютого 2022 року не міг собі уявити, що Міжнародний кримінальний суд видасть ордер на арешт діючого президента ядерної держави. Тепер стосовно Путіна і Сі. Ну, по-перше, Путін є підосіновіком. Він став підосіновіком, і це абсолютно очевидно. Тому що ми бачили, як вони спілкувалися. Ми бачили тональність їхніх розмов. І у мене особисто було відчуття, що це Путін приїхав до Сі, а не навпаки. Той був такий, знаєте, розкутий, є таке російське слово вальяжний, не знаю, як це китайською. І я думаю, що вони пили китайський чай, не краснодарський. Ну, зрештою, якби Сі Цзіньпіню запропонували краснодарський чай, він би запідозрив росіян в спробі його отруїти. Це ж абсолютно зрозуміло. Що з цього отримано? Ми часто, знаєте, живемо в такій цікаві власні ілюзії. Ми, по-перше, живемо в ілюзії україноцентризму оточуючого світу.
Я не маю сумнівів того, що Путін і Сі згадували про Україну. Це зрозуміло. Тому, хоча б тому, що війна в Україні заважає Сі, заважає Китаю, заважає планам Сі зробити Китай економікою номер один в світі. І я впевнений, що бойові дії річної давнини продемонстрували Китаю, що його військова доктрина є незграбною, і вона не може дозволити йому захопити Тайвань або Республіку Китай. І тому відносини з Путіним – це, знаєте, така окрема драма, оскільки Путін теж лідер ядерної держави. Але Китаю, я впевнений, вигідна слабка Росія. Проте, ну, знаєте, от парадокс. Вигідна слабка Росія, але вони не будуть показувати її слабкості. Я вважаю, що ми маємо розуміти одну просту річ. Китай на сьогоднішній момент є окремим центром світового впливу. Ми можемо бути антикомуністами, але я не бачив багато антикомуністів на дешевому речовому базарі, де багато китайських речей. Ми можемо говорити про авторитаризм Китаю, і це відомий факт. Але повністю не враховувати Китай в нинішній системі ми не можемо, хоча б тому, що він впливає опосередковано на Росію, він впливає на низку країн Африки, де у нас є інтереси, скажімо, в контексті зернової угоди. Він впливає на Азійсько-Тихоокеанський регіон. І я вам скажу, що насправді сильним кроком був візит японського прем'єра Фушіди до Києва в цей же день, коли проходили офіційні переговори Сі та Путіна. Оце був сильний крок. Але це був не крок України, це був крок Японії. Цей візит навіть не був завчасно анонсований. І я думаю, що японський прем'єр пішов на нього для того, щоб показати, що Токіо теж, якщо хочете, спроможний геополітично показувати зуби. А ми, Україна конкретно, на жаль, має серйозні проблеми. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як Олексій Арестович охарактеризував причини втрати українського півдня в перші дні війни. Я не буду повторювати це дієслово, але скажу тільки інше, що це саме дієслово ми маємо повне право використати, коли ми говоримо про політику стосовно Китаю. І я в даному випадку говорю не лише про 25-місячну відсутність там українського посла. Я говорю про те, що Китай, який протягом тривалого часу був нашим економічним партнером номер один, він, його цей статус не викликав у нас появи низки когорти експертів, спроможних говорити про ситуацію в цій країні. Я не візьмусь назвати більше 3, максимум 5 людей, які можуть фахово говорити про Китай. І це проблема для понад 30-мільйонної України. Я от також багато читав і думав про цю ситуацію з Китаєм, і в мене така думка виникла, от ви мене або поправте і скажіть, що вона не має сенсу, або, можливо, і розвинемо, що, по суті, в даній ситуації, коли Росія слабне під натиском українських військ на своїй території, вона ж за великим рахунком також вигідна в даному випадку Китаю, тому що він голіруч, по суті, забирає вплив над Російською Федерацією, враховуючи, що їй треба якось рятуватися в даній ситуації. І якогось партнера їй точно потрібно мати, навіть економічного. Тобто затягування Китаю вигідне. Невигідна перемога України, але й перемога Росії також Китаю вже невигідна.
Перемога Росії, вона від Китаю не залежить на сьогоднішній момент. І ми це бачимо. Україна насправді вирішила питання свого існування на карті світу в перші тижні після широкомасштабного російського вторгнення. Я думаю, що ми пам'ятаємо прогнози західного світу стосовно перспектив російського вторгнення. Правда ж пам'ятаємо? Все для нас мало бути погано, але виявилося абсолютно не так. Я не буду говорити, що я читав тоді китайську пресу. Ні, не читав. Але я припускаю, що прогнози були такими самими. Хоча вони тоді були зациклені більше на Олімпіаді в Пекіні. Це їх більше хвилювало. Ну, бо, ви знаєте, авторитарні держави, вони люблять демонструвати свої спортивні досягнення і говорити про те, що у них, ну, це багато чого досягає. Я думаю, що чи не був Сі Цзіньпін, ну це вже жарт, спонсором рішення Міжнародного кримінального суду. Тому що у нас взагалі виникла навіть думка в Україні, що Сі Цзіньпін взагалі не поїде до Москви. Але ж чому він не має поїхати, якщо Римського статуту, за яким діє Міжнародний кримінальний суд, його немає в китайському розумінні. Чому він не повинен поїхати? Він цілком спокійно поїхав. Більше того, йому було вигідно бути поряд з Путіним в цей момент і говорити йому, ну що ж, у вас тепер немає можливості маневрувати з Заходом. Ви повинні більш активно діяти з нами. І ця логіка проявляється в тому, що Китай купує задешево російську нафту, але чомусь не хоче будувати силу Сибіру, на чому наполягає Росія. Китай, до речі, має право за нормами міжнародного права, точно так само, як країни ЄС і Сполучені Штати постачають Україні снаряди, Китай знайде для себе обґрунтування, чому він хоче постачати боєприпаси Росії. Бо в їхньому розумінні те, що відбувається на нашій землі, це не російсько-українська війна, а українська криза. Але Брюссель і Вашингтон достатньо чітко сказали, що ми тоді будемо запроваджувати санкції. А санкції ще більше відкинуть Китай від прагнення стати економікою номер один в світі. Я думаю, що це прагнення на поточному етапі все-таки для Китаю залишається важливим і актуальним. І тому з ним будуть відповідним чином взаємодіяти. Багато фахівців також звертають увагу і на заяву потенційного кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки, губернатора штату Флорида Рона Десантіса, який назвав помилковими свої попередні заяви, неправильними, так точна цитата, щодо Путіна, назвав його і зараз вже назвав його військовим злочинцем і підкреслив, що Росія не мала права здійснювати повномасштабне вторгнення. І це на фоні, пам'ятаєте, колеги його по партії Дональда Трампа заяви, що він домовився би з Путіним за скільки там, за добу, за кілька годин, але водночас, мабуть, довелось би Україні поступитися деякими регіонами в формулюванні Дональда Трампа. І я чув думки фахівців, що якраз цей візит і ця коаліція вже більш очевидна Путіна зі Цзіньпіном десь наштовхує, може наштовхнути США ще на більшу і радикальнішу підтримку України. Як ви вважаєте? Я думаю, що витоки позиції Рона Десантіса інші. На республіканців чекають праймеріз. І Дональд Трамп не матиме вже статусу такого, як він мав в 2016 році. Я думаю, ви пам'ятаєте про це, коли і західна преса, і українська преса вся говорила про те, що Гіларі Клінтон виграє, тому що вона не може не виграти. Пам'ятаєте, як це було?
Тепер Трамп є політиком, якого знають набагато краще, у якого є політична полуничка в вигляді оплати послуг порнозірки з тих коштів, які на це не повинні були витрачатися. І взагалі Трамп, на мою думку, балансує в дуже непростій ситуації. Тому заяви Рона ДеСантіса, вони мають розглядатися насамперед в контексті ситуації всередині Great Old Party, партії, як називають республіканців в Сполучених Штатах. Він зараз буде фактично все робити не так, як Трамп. Тому що йому треба виграти у Трампа і виграти у Нікі Гейлі і у інших політиків, які будуть брати участь у праймеріз. І більше того, їм треба буде формувати власну позицію в такий спосіб, щоб потім мати можливість підсилитись цих праймеріз і, ну, зрештою, виграти і боротися, ну, очевидно, станом на зараз проти Джозефа Байдена. Це, до речі, цікава тема. Хотілося б з вами навіть більше про це поговорити. Оці всі виборчі процеси, які в світі так чи інакше будуть відбуватися. І, зокрема, вибори президента в Сполучених Штатів Америки, які мають бути у 2024 році. Вже ж багато говорять про те, що там в певний момент Сполученим Штатам Америки може стати не до України, тому що будуть інші пріоритети, скажімо так. Але разом з тим ми бачимо, як і європейські політики реагують на запити свого суспільства, коли там сьогодні ми говорили про Шольца, який на зустрічі з виборцями десь там в якомусь окрузі говорить про те, що там Україна має перемагати, ми маємо її підтримувати. Я про те, як оці всі процеси будуть впливати, знову ж таки, на підтримку України, можливо, коротко ви зможете відповісти, а також і про наші внутрішні процеси, тому що в Україні за законодавством, так, ну зараз у нас військовий стан, війна, але в нас там восени мали бути вибори до парламенту, до Верховної Ради, ми мали переобирати їх депутатів. У 2024-му в нас президентські вибори. У нас взагалі оцей політично-виборчий процес, він якось триває? Він є завуальований? Чи його немає взагалі, бо в нас війна? Поділіться своїми думками. Я почну з українського питання, тому що воно більш вагоме. Угу. Цей процес є. І у мене немає сумнівів, що діюча влада хотіла б, знаєте, як в казках, для цього треба було пройти через кипляче молоко, через казан з киплячим молоком і бути максимально оновленим. А вона б хотіла б пройти через вибори на вигідних для себе умовах. І зробити це максимально можливо, ну, максимально комфортно. Але з цим є проблеми, тому що війна триває, воєнний стан триває, і що б ми не говорили зараз, завершення війни, швидкі завершення війни, на мою думку, зразу вихід на вибори, якою б не була дата. Тобто ми ж розуміємо, що словосполучення 2-3 місяці – це, ну, як би так сказати, чи 2-3 тижні – воно для оптимістів все-таки. А у нас є проблема боротьби з потужним і вагомим ворогом. Тому я зараз все-таки про те, що цей процес триває, і ми будемо бачити його прояви, і ми будемо бачити прагнення зіграти у власних інтересах, а не в інтересах України, і, на мою думку, це погано. Тому що якщо у нас після широкомасштабного вторгнення Росії було оголошено про коаліцію перемоги в стінах Верховної Ради, то я останнім часом її просто не спостерігаю. І це дуже прикро. Мені насправді це прикро. Тому що одне з наших завдань – не перетворитися на Росію 2.0, чи на Росію Лайт,
Чи, ну, тобто, у мене немає сумнівів в тому, що Україна переможе. Але я не хочу, щоб ціною перемоги став ухил до авторитаризму. Це не той випадок, коли це треба робити. Нам не просто, бо Україна за великим рахунком переживає вперше настільки масштабну війну в умовах демократичного устрою. Ситуації Першої світової і навіть боротьби за незалежність в 17-21 роках і Другої світової, вони кардинально інші. Ми зараз справді ведемо війну за нашу незалежність. І треба це враховувати. Тепер не просто враховувати. Це має бути гасло, яке звучить з усіх телеекранів, радіоточок, з усіх, від всіх лідерів громадської думки. Ми ведемо війну за незалежність. І це маркер, який дозволяє нам доводити нашим партнерам, що у нас є речі, які нам абсолютно необхідні. Тепер повернемось до питання про прийдешні вибори у наших партнерів. А тут дуже цікавий момент, до речі. Я почну з виборів у Польщі і Словаччині, які будуть ще цього року. І вони вже відчуваються. Це дві країни, які передали нам літаки, ну, оголосили про це, про передачу МіГ-29. Вони достатньо активно нам допомагають. І для них це ва-банк. Не ва-банк, польське кіно 80-х років, дуже популярне в Радянському Союзі, а ва-банк політичний. І є в Словаччині великі шанси на повернення старої влади, на повернення команди Роберта Фіцо до влади. Це теж реалії. І в Польщі Право і справедливість, подивіться на заяви Матеуша Моровецького як прем'єр-міністра. Він дуже активно бічує Німеччину, він бічує Стару Європу. І його заяви, вони, до речі, мимоволі розхитують Вишеградську четвірку. Ставлення до війни в Україні вже охолодило серйозно, як токайське вино в польському погребі охолодило відносини між Польщею та Угорщиною. Це помітний факт, і про це говорив навіть пан Качинський, реальний лідер польського політикуму на сьогодні. Але ці парламентські вибори це лише провісники того, що будуть наступного року. Ми бачимо здебільшого американські президентські вибори, до яких ще понад півтора роки. Але наступної весни будуть вибори до Європарламенту. І далеко не факт, що Європейська комісія збережеться у нинішньому вигляді. Далеко не факт, що Урсула фон дер Ляєн, Жозеп Борель і інші нинішні, Шарль Мішель, це, до речі, серйозна загроза, бо якщо Шарль Мішель перестане бути головою Європейської Ради, як ми будемо перефарбовувати Дениса Шмигаля на його потенційного наступника? Це виклик, над яким сьогодні ще практично ніхто не думає. Але ж сьогодні в Європі, в Європейському Союзі є економічні проблеми. Зростання цін, зростання комірного, загроза економічної стагнації. Це все на сьогоднішній момент існує, і воно створює тиск. І далеко не факт, що Європейська Народна Партія, яка домінує сьогодні, буде йти на вибори під прапором «Україна має перемогти за будь-яку ціну». Ви згадували про Олафа Шольца. Шольц насправді є заручником, бо він лідер коаліції, в якій три партії, і Німеччина, як найпотужніша економічно країна Європи, вона не може сказати, та пішли ці українці під три чорти, ми їм ніяк допомагати не будемо. За ці 13 місяців, до речі, від широкомасштабного вторгнення, Німеччина пройшла еволюцію, ну, ви знаєте, таке враження, як від мавпи до Homo sapiens, але в геополітичному сенсі.
До 24 лютого 22-го року німці нам рогатки не постачали, з якої можна було когось не те, що вбити, а налякати. А зараз є рішення і по танках, і по цих пересувних зенітних установках, і по комплексу ППО «Айріс-Ті», і по комплексу «Петріот». Тобто відбуваються дуже-дуже-дуже серйозні зміни. І їх теж треба оцінювати.